Ми доопрацювали даний законопроект шляхом внесення до нього змін та уточнень і зареєстрували 2319А-Д, доопрацьований депутатський законопроект в комітеті. В ньому уточнено положення стосовно недопущення до приватизації покупців з країни-агресора. З якої саме країни-агресора є? Юридичних, фізичних осіб, пов'язаних осіб, до яких застосовані санкції. Вдосконалено в допрацьованому законопроекті положення щодо розкриття інформації про покупців, які можуть контролюватися кінцевим бенефіціаром, власником, контролером, який має відношення до країни-агресора чи підпадає під певні санкції. Також допрацювали питання щодо залучення до процесу приватизації на конкурсних засадах радників під час підготовки до продажу пакету акцій будь-яких об'єктів приватизації. Як запропонували народні депутати, залишили норму закону, який зараз діє, закону про приватизацію державного майна про залучення на конкурсних засадах радників для підготовки до приватизації та продажу тільки об'єктів групи Г, як хотіли народні депутати. З метою економії бюджетних коштів передбачена можливість оплати послуг здійснювати за рішенням Кабінету міністрів як за рахунок коштів державного бюджету, так і за кошти міжнародних організацій, а обох інших джерел, не заборонених законодавством. З метою недопущення заниження ціни на об'єкти приватизації виключили норми стосовно обов'язкового пропонування для продажу на фондових біржах пакета акцій акціонерних товариств розміром 5-10% статутного капіталу до проведення конкурсу.